Вітаю! 13.30 на годиннику у студії Кирило Кіреєв. Саме час для новин «Факти». Сьогодні вранці в Одесі громадяни на декілька годин перекрили Тираспольське шосе з вимогою встановити світлофор на ділянці біля першого Амурського провулку та провести чесне і прозоре розслідування дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася 2 червня на цьому місці. Нагадаємо, в суботу о 19.20 на Тираспольському шосе автомобіль «Тойота» скоїв наїзд на пішоходів. Внаслідок події загинула 2-річна дитина та її тітка 20 років, що несла її на руках. Это у нас как трасса смерти, понимаете? Вот пешеходный переход он не защищает, вот эта штука не защищает. Здесь автомобили ездят со скоростью до 200 км. Здесь как трасса, понимаете, гоночная. Вот они как едут с двух столбов, так они не скидывают скорость и едут с этой скоростью дальше. Точно так же с этой стороны они считают, что они уже подъезжают к трассе, точно так же они не едут с большой скоростью. Тут, понимаете, собрались люди, и каждый рассказал свою историю. Потому что то и руку разломали, то тому руку, ногу переломали. Тут каждый день что-то происходит. И мы все как бы, ну, у того случилось, у всего случилось, но это же у всех калечит. И, понимаете, что-то надо делать с этим. Движение, люди некоторые игнорируют практически то, что здесь есть переход. Он, конечно, очень плохо изображен здесь. Здесь уже поставили желтый мигающий свет, но его постоянно игнорируют. Бывает, есть не то, что 90, есть 100. Пролетают, каждый день можно видеть, когда здесь 4 ряда поток машин большой, и просто, когда люди хотят перейти, вот ты стоишь, бывает, и тебя просто игнорируют. Обязательно здесь, по-моему, по законодательству, если больше 1500 человек проходит за день, есть законодательство, что нужно поставить светофор. Они переходили дорогу, она взяла на руки невестка ребенка, и когда шли назад, мама прошла, летела, так как быстро не увидели далеко машину, они думали, не успеет перейти, а так как ехала с большой скоростью, уже по крикам уже услышали, все забежались. То есть я так понимаю, на глазах у мамы? На глазах у мамы. Ребенок сразу умер, там мозги вылетели, там это все очень страшно было смотреть. Мама там на фоні цього теж в лікарню попала. Постраждалу жінку госпіталізували до першої міської клінічної лікарні. До настоящего времени, от моменту поступления, больная находилась в крайне тяжелом агональном состоянии, в третьей коме, с нарушением витальных функций, то есть с нарушением дыхания и сердечной деятельности. К сожалению, информация у меня на сегодняшний день абсолютно неблагоприятная. В 10 часов утра была констатирована смерть. Мати цієї дитини зараз також знаходиться в психологічному стані, не досить позитивному, скажімо чесно, їй надається психологічна допомога. Лікарі також в неї істерика, надають їй лікарняні засоби, які б могли медичні її заспокоїти. Особа, що керувала автомобілем, звинувачується за частиною 3 статті 286. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Внаслідок якого загинуло більше, ніж одна особа. Загрожує цій жінці, водієві, санкція за цією статтею від 5 до 10 років. Досить сурове покарання. Володимир Сухов, Андрій Козюра. Факти. О 15-й годині учасники акції зустрінуться з чиновниками. Якщо залишаться невирішені питання, то о 18-й годині вони знову планують перекрити рух на Тираспольському шосе. Підозрювана в скоєнні ДТП, жінка зараз знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Наразі наші кореспонденти намагаються отримати коментарі її адвоката. В Одесі відбулася акція на підтримку політичних в'язнів в Російській Федерації. Під будівлею консульства Німеччини 50 людей вимагали звільнити 65 українців із тюрем РФ, у тому числі українського режисера Олега Сінцова, який оголосив про голодування. Свободу Олегу Сінцову! Свободу Олегу Сінцову! Свободу!
Біля німецького консульства зібралося більше 50 людей. Намагались таким чином звернути увагу міжнародного співтовариства на проблему українських політв'язнів у Росії. Я тут сьогодні, тому що я не маю морального права не підтримати Олега Сенцова і інших політичних в'язнів. Я вважаю, що в нас є сусід, з яким у нас якісь цивілізаційні, абсолютно непримирімі моральні, якісь духовні протиріччя. Нужно напоминать нашим властям, нужно напоминать международному сообществу о том, что Россия страна агрессор, то, что она захватывает украинцев, их пытает, убивает, придумывает надуманные какие-то статьи, осуждает их. Сейчас 64 таких узника находятся на территории РФ. Також учасники акції закликали бойкотувати чемпіонат світу з футболу, який проходитиме в Російській Федерації. По всьому світу сьогодні так само напередодні чемпіонату світу показують ще й червону картку. Червону картку. Це видалення, це вилучення з поля. Це ти порушив правила, ти негідник, геть з поля. І ми сьогодні від Одеси показуємо червону картку. На картці учасники акції написали, через що саме умовно вилучають Росію з чемпіонату світу. Супер. Будь ласка, підходьте. Червону картку після підпису учасники акції мали намір віднести до консульства РФ в Одесі. Валентин Блях, Олексій Расамахін, «Факти». 160 лейтенантів випустила Одеська військова академія цьогоріч. Серед них десантники, розвідники, морські піхотинці та інші. Урочиста церемонія вручення дипломів відбулася цієї суботи. 21 диплом червоний. За кілька днів хлопці та дівчата попрямують до своїх військових частин. Привітати їх із випуском приїхали рідні та батьки. Як це було? Далі в сюжеті. Перед прохідною військової академії суботнього ранку зібралися батьки, наречені та друзі випускників. Півгодини чекання і всіх пускають на територію навчального закладу. Син одеситки Олени навчався на факультеті повітряно-десантних військ. Ми зустрічаємо сьогодні сина Едуарда. Торжественні відчуття. Переживаємо, звісно, як далі все сложиться. Дуже рада, що закінчила достойно. Я чекаю брата, вона чекає чоловіка, це група підтримки, теж ждуть племянника, це син, да. Все в одному лице. Закінчив на відмінно все. З 2009 року на службі. Служив в Житомирі, 95-й бригаді. Ну це його, служив на контракті, був АТО, пішов вчитися. Я був не проти, я горджуся. Що ви відчуваєте? Гордість і таке за сина, радість. Ви зробили вірний на той час вибір. Вибір служіння нашій батьківщині. 14-й рік запам'ятається нашій державі як самий жахливий на той час. Ви свідомо це зробили. Я бажаю вам здійснити ще наступний крок. Якомога швидше опанувати свої функціональні обов'язки, якомога швидше влитися в військові колективи. І ті знання, які ви отримали тут, уже на практиці здійснити там. Після церемонії вручення дипломів гості академії могли подивитися на військову техніку, яку використовують сьогодні на сході України. Це штурмова гвинтівка «Вулкан», кодова назва «Малюк». Гвинтівка створена на базі автомата Калашникова. Від автомата Калашникова залишилась ствольна коробка, самий ствол, система «Пулпап», тобто вся основна система знаходиться в прикладі. Дві модернізації – це під набої під 5.45 і 7.62. Також ця гвинтівка була представлена на виставці «Зброя та безпека» у 2015 році. Зараз потрохи починає вже приходити на вооруження до Збройних сил України. Дана машина була відбита в боях на Востокі у Псковській дивізії.
Вот, отбита была батальоном «Шторм» и подарена нам в качестве научного пособия активистами этого самого батальона. Вот это, в этой машине вот там даже сохранились документы, личные данные вот экипажа. Вот, ну что является прямым подтверждением. Я рассматривал здесь всякие модели оружия, боевую технику, новейшую, которая используется сейчас на востоке Украины в боевых действиях. Как выражение? Ну, видно прогресс, прогресс украинского вооружения. Олена Халілова, Олексій Росомахін, «Факти». Наразі це всі новини. У студії для вас працював ведучий Кирило Кіреєв та за кадром уся команда нашої редакції. Наступний випуск о 17-й годині. Дивіться «Факти» також на нашому каналі на YouTube і підписуйтесь на нашу сторінку на Facebook. А я з вами прощаюсь. Нехай щастить!